Журі було важко визначитися не лише із лауреатами та дипломантами фестивалю. Із великими труднощами вдалося відібрати найкращі номери для виступу на великій сцені. Розпочалося все із зливи. Однак виступ заслуженої артистки України, члена журі Тетяни Піскарьової, навіть зупинив негоду. Вчора ми познайомилися, і нас познайомила пісня «Українська справжня». Всі конкурсанти неймовірні. Батькам окрема подяка за те, що ви приділяєте час для творчого розвитку своїх дітей. Викладачам, колеги, вам респект. Працюємо на майбутнє української культури разом, бо ми з вами єдина і красива сім'я. А далі відкривали дійство керівники Коломийщини. Вони запевнили і учасників, і гостей заходу, що фестивалю бути і надалі. А всім бажали лише доброго настрою та за рік повертатися до міста над прутом. Сьогодні велике музичне свято у нас, в нашій рідній Коломиї. Я переконаний, що дощ скінчиться, хмари розійдуться, і все-таки зараз повноцінно ми відчуємо справжнє музичне свято. Свято наших дітей – це те, що є найдорожче для нас. Ми до наступного року зробимо все, щоб вам було тут чудово, комфортно, і щоб ви хотіли сюди їхати. Все зробимо, напевне, окрім одного. Ще не навчилися і не можемо розганяти хмари. Щирі вітання всім учасникам, всім лауреатам, яких ми сьогодні побачимо на сцені, які отримують нагороди. Ми сподіваємося, що ваше перебування тут у нас принесло вам багато позитивних емоцій. І, можливо, не всі з вас стануть професійними виконавцями, але всіх вас, всіх нас об'єднує любов. Любов до танцю, любов до пісні, любов до нашої країни. Те, що ці фестивалі відбуваються, це важливо для дітей, тому що вони тут проходять, будемо казати, як відбір свій. Вони тут демонструють те, що вони напрацьовують вдома, на тренуваннях своїх, на своїх майданчиках там, де є. І тому ці фестивалі дуже важливі. Це важливо для дітей, тому що на таких сценах, на таких фестивалях зароджуються майбутні зірки української естради, а можливо і світової. Тому що ці фестивалі це те, що неминуче, і це мусить бути. Потім на сцені тривало справжнє свято дитячого мистецтва. Дітлахи один за одним демонстрували своє уміння присутнім. У танцювальному конкурсі не було рівних вже другий рік поспіль ансамблю «Агілас». Юні артисти не лише отримали гран-при фестивалю, вони ще й стали лауреатами у різних номінаціях. Керівник студії танцю «Агілас» Ірина Мельничук задоволена виступами своїх вихованців. Каже, що рівень у суперників буде доволі високим. Я думаю, що з кожним роком все більше і більше краще буде конкуренція, і ми не можемо планувати на майбутнє, але ми дуже-дуже дякуємо організаторам, ми дуже раді за все. Це знову несподівано, тому що другий рік ми ні в якому разі не думали, що це може статися з нами. Діти молодці, всі молодці, всім дуже гарно дякуємо. Ніхто не сподівався на це, оскільки ми минулого року виграли гран-при, і це було дуже-дуже величезна несподіванка для нас. Задоволена фестивалем і його засновниця, заслужена артистка України Алла Кобилянська. Вона каже, що цьогорічне дійство особливе. Воно дало можливість проявити себе навіть тим, хто у минулі роки через фінанси не міг виступити на фестивалі. Також Алла Кобилянська отримала і відзнаку від коломийської влади. Сьогодні закінчиться наш фестиваль «Зорипад» цього року. І ви роз'їдетесь додому, і нам, ми дуже хочемо, щоб спогади про цей фестиваль у вас були радісними, щасливими. Ми впевнені, що ви захочете приїхати до нас ще раз і ще раз. Тому що, так як ми з вами говорили, наш фестиваль є маленькою сходинкою на ту професійну сцену, до якої ми всі з вами прагнемо. Тож фестиваль «Зорипад» попрощався із столицею Покуття як мінімум на один рік. Творчий колектив організаторів і надалі працюватиме над новими проектами та чекатиме гостей на наступний творчий захід. Із Коломиї Богдан Малецький, Сергій Алєксєєв, телерадіокомпанія «Раї».